Хоч усі свята у цій хаті звикли відзначати у родинному колі, гостям тут також завжди раді. З поважною датою, 104-м днем народження, окрім рідних та близьких, пані Уляну привітали і від народного депутата Василя Петьовки. Прийміть найщиріші вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. З вашим днем народження, здоров'я вам, щастя, благополуччя, миру, добра, любові від рідних, від близьких, поваги і все найкращого вам у ці ваші такі прекрасні роки. Іменинниця отримала у подарунок цінну річ – пральну машину. Та користуватись нею, каже, будуть усією родиною. Разом з матір'ю свій день народження відразу після Великодніх свят відзначила її 80-річна донька, пані Гізела. Втім, вважає, цього дня головна винуватиця свята – все ж її матуся. Моя мама завжди вчила мене вірити в Бога, любити один одного, поважати інших. Вона дуже мудра жінка, і ця мудрість – найцінніше, що ми від неї отримали. Хоч життя у пані Уляни було нелегким, чоловіка втратила на війні, тож самі довелось виховувати двох малих дітей. Оптимізму та віри в краще ніколи не втрачала. А в мене рок. В тому, що я дожила до такого віку, я вдячна Богу. Я завжди молилася і вірила, що все в нашій родині буде добре. Тому мені вдалося самі виростити та виховати двох дітей. Усе життя пані Уляна працювала у колгоспі. Фізичної праці ніколи не боялась, а допомагала по господарству майже до 100 років. 98 років вона ще читала без очків. Дуже в неї зір хороший був. Пані Уляна досі не втрачає цікавості до життя, кажуть рідні. Навіть читає газети та частіше Біблію. Ну і, звичайно, традиційно молиться щодня. Така сімейна жінка, всіх про всіх піклується, постійно молиться за нас, інтересується за всіх, про всі, до сьогоднішнього дня, навіть, що, чи я на роботу прийшов, пішов, чи я вернувся з роботи, чи в мене все нормально, вернувся. Про всіх дуже піклюється до нинішнього дня. Ті настанови, які отримали від пані Уляни діти та онуки, в родині свято шанують. Не треба нервувати, все треба улибатися, не кричати. Зараз наймолодшій правнучці старожилки лише 4. Та в родині сподіваються, колись вона буде вчити вже своїх нащадків тих цінностей, що колись пані Уляна вчила своїх дітей та онуків.